дуже класний осінній день, класна погода. 3 жовтня вроді, але тепло, вообще в кофті жарко. Надіюсь, сьогодні трос не порветься. Не порве таке удовольство. Короче, ми тут їдемо, короче. Рудик обідався, короче. Їдемо в цей, до Вадима кота. Катається на тросі через Басівкут, через річку. У білих кофтах буває. Надінячки, щоб була така біч, бодрака.